Дніпру грип не страшний. Про це гучно заявили представники Департаменту охорони здоров'я. В цьому сезоні з бюджету міста 350 тисяч гривень витратили на протигрипозні вакцини. Їх закупили більше 2000 доз. На безкоштовне профілактичне щеплення за рахунок міського бюджету мають право тільки медичні працівники. Лікарі та персонал перебувають у максимальній групі ризику. Втім, вакцини мають бути у більшості аптек міста, тож будь-хто придбати може цю вакцину та звернутися до лікаря, який безкоштовно проведе процедуру щеплення. Будьте уважні, провізор має зазначити дату придбання та виготовлення дози, а зберігати і транспортувати вакцину треба в холоді, наприклад, у сумці-холодильнику. Середня вартість вакцини від грипу – 160 гривень. Вакцинація від грипу не належить до національного календарного плану щеплень, тому не потребує чи не вимагає державного фінансування. Фінансування таких щеплень передано на місцевий бюджет. Безкоштовно будуть вакциновані в першу чергу медичні працівники, тобто це професійна така група ризику, котра найбільш буде стикатися з хворими і обслуговувати їх. Тому всі решти верства населення можуть придбати відповідні вакцини в аптеках міста і з цими щепленнями прийти до свого сімейного лікаря і провести таке щеплення. В аптеці ви можете придбати вакцину лише за рецептом лікаря. Якщо вам в аптеці продають вакцину без рецепту, то, мабуть, краще залишити цю аптеку, оскільки це порушення законодавства України.